Радіо UA Чикаго. Друзі, ми у прямому ефірі, мене звати Дмитро Галан, і сьогодні до нас в гості завітав добре вам відомий музикант, вже наш чикаський, не з України, Елвіс або Володимир Оленський. Елвіс, привіт. Вітаю, друзі, привіт, Дмитро, вітаю всіх слухачів Радіо UA Чикаго. В першу чергу, хлопці і дівчата, дякую вам за таку можливість, тому що, як завжди, хвилююсь, бо... Завжди за всі вже було рівно цього. Ти завжди співаєш на сцені тут? От, власне, та завжди з гітарою, а тут придеться... Без гітари. Але сьогодні будемо говорити на надзвичайно, мені здається, цікаву і дуже гостру тему, яку я назвав «Алергія на волонтерів». І зараз поясню, чому. Але перед тим варто розібрати таких два слова, як конотація, донотація. Що таке донотація? Це буквальне значення, конотація – це значення слова в контексті. От. І через ці два терміни ми, власне, розберемо, що таке волонтер та волонтерство. Якщо говорити про волонтерство, то з латині «волонтаріус» означає «вільне волевиявлення», тобто добровільна суспільно-корисна діяльність. А що таке конотація слова «волонтер» або «волонтерство»? Зараз ми про це будемо говорити. Власне, шукав я, що люди пишуть зараз про волонтерів, про волонтерство. Декілька пабліків, скажімо так, проаналізував і вивів такі три тези, які дуже болючі, але я їх озвучу. Перше, волонтери – це жебраки, які постійно просять, яким постійно треба. Друге, волонтери – це мухи, які вже надоїли своїм джищанням, їх ніяк не можна прогнати. Третє, волонтери, та вони просто дістали, але вже алергія на їх і їхні збори. Скільки вже можна? Давайте свої гроші. Власне, знову ж таки, це збірка, підсумована збірка тих коментарів, які люди пишуть, і, власне, які меседжі, які вони вкладають у свої коментарі. Що ти скажеш з цього приводу? Як мені один раз сказали, о, Елвіс, він професійний жебрак. Професійний жебрак. Це інакше слово, значення волонтер, так? Так, ну, друзі, першочергово, що я б, коли коментуючи такі речі, дуже важко бути спокійним, тому що ми не вміли воювати, ми не були в війні, ми не були волонтерами, ми не вміли волонтерити. Чому? Тому що банально нам цього не було потрібно. Якщо взяти в обсязі історії, так, ми війну знаємо з книжок історії. Наше покоління вже знає частково війну з відколи почалося АТО. І так само волонтерство. Але ми всі прекрасно розуміємо, що після повномасштабного вторгнення ці слова, вони набрали іншого сенсу. Чому? Тому що всіх нас об'єднує одна країна. І поки ми не зрозуміємо, чи ти пафосно називаєшся волонтер, чи ти просто робиш добру справу, це стосується кожного з нас. Абсолютно це стосується кожного з нас. Хто чому це робить, це вже питання його є особисто. Я знаю точно, що мені вдається дуже важко, це зберігати абсолютний спокій, коли я про це говорю. Тим не менше, наприклад, мій друг хороший Андрій Хливнюк з бумбоксу, він завжди каже і заспокоює мене в тому плані, що треба тільки спокійно все робити, таким чином ми досягнемо якогось результату. І тут, власне, типу, коли ми говоримо про волонтерів і волонтерство як таке, на мою думку, саме головне – результативність. Тобто, я поясню чого, тому що коли ти робиш добру справу, як ми зараз стикаємося, на жаль, ну, так людська натура, напевно, що складна, що ми помічаємо, напевно, що в першу чергу якийсь негатив, ніж позитив. Кожен щось шукає, якусь сатисфакцію для себе особисто. Тобто, хтось хоче отримати медаль, хтось хоче просто очистити собі карму, а хтось хоче просто допомогти, а хтось, на жаль, просто не має іншого виходу, як треба це робити. Тим не менше, нам, коли ми робимо добру справу, особливо, що стосується нашої неньки батьківщини, нам слід не забувати основні речі. Перше, що це є наша батьківщина. І рано чи пізно наші діти, і ми не вічні на цій землі, запитаються в нас, тату, маму, там, брат, кент і так далі, а що ти робив? Врешті-решт, я більше, чим переконаний, що в нашу мрійну перемогу, яка однозначно буде, типу, ми кожен собі задасть питання, ой, а чи нормально я доклався чи ні? Чому я так говорю? Тому що, наприклад, на сьогоднішній момент, я плавно перейду в тему волонтерства, власне, в Чикаго, на сьогоднішній момент не є все так насправді погано, але з другої сторони хочеться плакати і злитися, і болить. Чому болить? Тому що хтось продовжує свою справу, ще яку почав в 2014 році, а хтось, проходячи повз донаційної скриньки,
все рівно який фонд, все рівно який волонтер стоїть, просто відвертає пафосно погляд і з думкою, та я і так вже допоміг. Але погодься, що є певна алергія на волонтерів. І таке враження, можна порівняти емоцію, яка виникає всередині до волонтерів, із емоцією до тих самих жебраків. От, знову вони стоять скринками, та скільки вже можна, ми вже надавали. Нехай влада дає, нехай чиновники дають. Чому вони там сидять, там, не знаю, в Києві і получають великі зарплати, ми маємо тут бідні на щастя давати свої кошти. Дивись, я не можу, як би це іронічно не звучало, я не можу з тобою не погодитись. Поясню чого. Тому що так, і здається, там от вони стоять і просять, і просять, і просять. Я поясню чого. Тому що просимо, тому що ти купив один дрон, його збили. Хлопці далі просять. Ти купив чоботи, вони зносилися. Або знищились. Ти задонатив гроші на реабілітацію військового. Прийшов інший військовий. Чи рана не загоїлася? І цей процес, ми мусимо розуміти, що він є дуже довготривалий. А особливо, що стосується забезпечення українських захисників і захисниць, це взагалі питання є дуже важке. Чому? Тому що війна на сьогоднішній день, вона має здатність дуже швидко змінюватись, тому що вчора хлопці просили дрони, а сьогодні вони вже просять тепловізор. Вчора їм було потрібно цей, сьогодні їм вже цього не потрібно, тому що, на жаль, знищена певна група. І тут мусимо ми постійно розуміти. Далі, типу, що стосується фондів. У людей так само, мушу сказати, є, помічаю оця алергія. От фонди, бо всіх є яка тема. Ми маємо доступ до інформації. Uh-huh. Тобто, і відповідно, мені, коли я стою на сцену, дуже часто закидають, от в Україні там крадуть і так далі. Так, і я так само сижу в цих телеграм-каналах, і я так само бачу, що там викрали того, що стільки вкрав на війні, викрали того. Окей, але є один нюанс. Коли ти спілкуєшся з військовими, і питання, чи ти будеш думати про те, як зібрати гроші, щоб це купити, чи ти будеш розбиратися, чому хтось вкрав і так далі. Я вважаю, ми діаспора, ми живемо в Сполучених Штатах Америки, першочергово питання корупції, питання політичні, нехай вирішують люди, які територіально живуть на території України. Ми, в свою чергу, повинні розуміти, що ми донатимо долар, а не гривню. І тим не менше ми можемо зробити більше, ніж втратити свій час, втратити свій здоровий глузд на розбиратися, хто скільки вкрав. Це перше. Що стосується людей, так само я можу зазначити, є алергія от фонд. Що таке, от я от особисто зустрічаю, я навіть деколи, коли проводжу певні аукціони чи роблю певні збірки, я стараюсь уникати слово фонд. Насправді тут нема чого уникати. Ми маємо за щастя проживати у правовій державі, такі як Сполучені Штати Америки. Сполучені Штати Америки – це держава, де працює закон. І відповідно це законодавство дало нам, українцям, які зараз потребують можливість об'єднуватись у нон-профіт організації, так звані фонди. Для чого? Тому що банально ми можемо за контрактами купляти дешевше речі і купити їх більше. Коли, наприклад, Іван подзвонить до Василя з Михайлом, вони зберуться, куплять в магазині дрон за 5 тисяч доларів, той ж самий фонд може це зробити за 400. Я зараз оперую конкретними цифрами, якщо комусь буде цікаво. І це є важливо. Але тепер, люди добрі, давайте подумаємо. Коли ми всі разом скооперуємося і скинемось там по 10 доларів, ми зможемо цих дронів купити більше. І здавалось би, схема є дуже проста. Другий рік війни, ми, волонтери, стали всі обізнані в певних справах. Я ніколи не думав, що я буду знати, що тепловізори, як мінімум компанії AGM, можуть мати 28 типів. Розумієте? Стали експертами. Абсолютно. Тобто, і здається, ми зараз навчені, ми зараз маємо комунікацію безпосередньо з військовими, ми маємо всі права, щоб це робити. Але один нюанс. Ми все далі збираємо все менше коштів. Сказати, здається, чому. Всі є звіти, тобто люди виснажились так, але ще раз, давайте не забувати з того, що починав. Це є наша війна і це є наша країна, тому що ніхто не зобов'язаний нам допомагати, ніхто нам не допоможе так, як ми собі допоможемо. І лобіювання законів і так далі, це все є добре. Я стояв з плакатами і навіть один раз був в Вашингтоні і це робив, але я вважаю, що кожен має робити свою справу. Типу, і багато векторність має бути. Абсолютно. Хтось з плакатами, хтось їде в Вашингтон. Друзі, абсолютно, фонд. Тому що немає часу, коли чекати. Коли ми всі будемо як та зграя бігти, воно не дасть результативності. Немає часу, коли чекати, тому що навіть якщо, я завжди всім кажу, відкинути, наприклад, що я не українець, що я просто збоку дивлюсь на цю ситуацію, просто є хлопці, які втрачають життя. І, на жаль, для
для нас, українців, ціна людського українського життя коштує 400 тепловізійний Mavic, коштує 3000 доларів тепловізійний. Так, це є речі, які, на жаль, спасають. Довга мріяна перемога, так, вона буде просто єдине якою ціною. І, на жаль, ми розуміємо, на превеликий жаль, ми розуміємо, що треба допомагати. Отак я, як представник благодійного фонду Help Heroes of Ukraine, отримую сотні тисяч кожного дня дзвінків. Ой, а допоможіть, бо мого сина забрали. Звичайно, що треба допомогти, але ми не є бездонні, і ми не можемо всім допомагати. І, на жаль, люди, так як моя добра подруга, яка служить, написала хороший пост, типу, звернулась мама, до якої організації мені звернутися, бо сина забрали в армію. Жорстко, але зверніться в ту організацію, де ви донатите, на жаль. І питання в тому, чому армія не забезпечена, я навіть зараз не хочу це піднімати, тому що мене це особисто дістало, і я не є політолог, і я не хочу навіть цим думати, я просто хочу думати про хлопців, які зараз воюють, які дійсно відважно стоять в цьому морозі і воюють всім, чим є, а деколи і палкою, і ножем. На жаль. Міністерство фінансів нещодавно було повідомляло, що один день війни коштує близько 5 мільярдів гривень. Один день. Це величезні гроші, і волонтери, якщо не помиляюсь, забезпечують близько 10% з того всього, можливо, навіть менше. А тенденція, як ти вже згадав, вона падає, а точно донати не зростають, і це сумно. Тобто волонтерів взагалі можна порівняти, не знаю, з такими креативними людьми. Вони постійно мають щось вигадувати, чимось здивувати свого глядача, або слухача, або підписника, щось, щоб той був зацікавлений зробити донат. От не знаю, як. Це ж правда. Це абсолютно правда. Я трішечки розкажу про себе особисто. Я музикант з великим досвідом, я грав зі всіма і писав. Шановні слухачі, не сприйміть це, як що я вимахуюсь, так би мовити. Тим не менше. Коли почалась війна, я був тут, і я розумію, що треба щось робити. Я розумію, що я ще також літав в Австрію, я розумію, що мені недостатньо перебирати одяг в церкві чи щось такого робити. І коли я прийшов до хлопців Help Heroes of Ukraine, кажу, друзі, я хочу щось робити, я хочу мати справу, хочу допомагати більше. І коли перший раз я вийшов на сцену і продав свій лот, ну, лот прапор Азову там за 36 чи за 40 тисяч, я вже не пам'ятаю. І я такий, вау. І це як адреналін пішов, я забув про музику, забув про гітару. Потім, коли вже скажу, ну, не буду називати імена, інші фонди мені пропонували гроші, щоб я продав. Перейшов. Так, тим не менше. Але я вам скажу один нюанс. Коли от в мене особисто був випадок, коли в Детройті разом з гуртом «Без обмежень», мені зараз виходить, я завжди дуже сильно хвилююся. І коли зі мною на прямому зв'язку по сигналу були військові з 3-ї штурмової бригади, і я такий, хлопці, я переживаю, а що я маю сказати? Чувак, від кого це прапор? А нагадай, мені треба людям пояснити. І такий по той бік екрану в мене на телефоні. Ей, Елвіс, ну подивись, ми 300 чоловік, чекаємо на твій дрон, так давай щось зроби. І це є, особисто для мене, це є найкраща мотивація. Так, ми мусимо це робити. Скажу відверто, я, коли виходжу, проводжу аукціони, я до цього ставлюсь як до якогось виступу, я постійно мусимо щось придумувати, постійно мусимо щось робити. Але я змирився з тим, я не розцінюю це, що я клоун, чи можливо хтось там хай буде, професійний жебрак і так далі. Я це розцінюю, що все-таки ми є українці, я гордий тим, що я є українець, і ми не тільки є жебраки. За аукціони на концертах, ти зауважував, що коли починається аукціон, половина людей в залі різко йде до бару? На жаль, так. Або виходить? На жаль, так, і це є дуже сильно сумно. І особливо в останніх півроку це є дуже сильно сумно, і коли на початку повномасштабного вторгнення прапор, підписаний Валерієм Залужним, ми заходили через таких командирів, нам було настільки це важко дістати, потім, коли на сьогоднішній момент у нас меморандум з Генштабом, ми маємо можливість спілкуватися з головнокомандуючим Збройних сил України, і ми маємо дуже багато речей, навіть такі неофіційно оголошені, підписані Валерієм Залужним, і це не несе інтересу. Хоча ми мусимо розуміти, хто це підписав і так далі. Це не несе, більше винесе цінність того, що ми можемо з цього зробити. Якщо, скажімо, від початку моєї діяльності разом з фондом Help Heroes of Ukraine, тобто, якщо підрахувати просто всі лоти зі всіма артистами, з якими я, тобто, це виходить десь майже 1,5 мільйона доларів, так?
І так, це гарна сума, щоб зробити пиху, зробити гарний пост, але я розумію, що цього є недостатньо. Є цього недостатньо, тому що, наприклад, коли 2 роки тому ми зробили перший концерт з гуртом «Без обмежень» компанією «Молоко», ми купляли пікапи. І коли ми оголосили рівно через рік такий ж самий тур, просто мені в особисті повідомлення приходили від наших військових, які просто воюють, які хлопці, дивіться, я тобі напишу, він мені пише, Елвіс, я тобі напишу, от ця машина, яку ви нам купили, вона зараз є спалена. Чи можемо, вони просто як діти нас просять, щоб ми їм щось дали. І після того, і таких розмов у мене є дуже багато, після того, любі друзі, вельмошановна громада, шановні слухачі, знаєте, ви можете відвертатися, можете не донати. Я все рівно що знаю, що ми є українці. Я завжди знаю, що завжди знайдуться люди, які готові пожертвувати. Та нехай не $100, нехай $10, нехай долар. Але тільки таким чином я ні в якому разі я не хочу зробити якусь руйнацію нашого українського населення в Чикаго і так далі. Я навпаки хочу сказати, що тільки далі йти. На жаль, ситуація зараз є дуже плачевна. Я пригадую один момент у вас на концерті. Не пам'ятаю, який гурт виступав. Можливо, «Антитіла», можливо, не пам'ятаю, можливо, ти так згадаєш. Де один десантник виставив на аукціон свій берет. Його були купили, здається, за $30,000, і потім йому цей берет були повернули. Ти пригадуєш, що це був за концерт? Я, чесно кажучи, я пам'ятаю, що це що таке було, але я не був на тому концерті. Мені тільки всі говорили, що була така. «Антитіла», мені підказують люди поза кадром, тобто моя Наталя, тобто наша Наталя. Так, і це був. Тобто є ще люди, які готові донатити. Їх дуже мало, вони є. І навіть такі вчинки робити. Тобто люди, як ти кажеш, не за той берет, не за прапор, абсолютно, не за картину, а просто за саму ідею, щоб допомогти. І таких людей потрібно якось нам, не знаю, більше, або потрібно нагадувати тим людям, які були раніше такими ж, що потрібно далі допомагати. Війна не скінчилася, і далі вона ще більш жорсткіша є. Ти віриш в те, що ми можемо якось отримати друге дихання? Якщо так, то як це зробити, на твою думку? Я, скажімо так, я не розцінюю перше дихання чи друге дихання. Я знаю точно, що люди, які це робили, вони це будуть робити. Це однозначно. Проте все, ми, от, наприклад, в Чикаго я зараз спостерігаю дуже цікаву тенденцію. Наприклад, молоді люди, які щойно приїхали, чи навпаки, які живуть, які не мали відношення до жодного фонду чи до волонтерства, вони об'єднуються, роблять свої певні вечірки. І потім, наприклад, приходять до нас на фонд, і, ну, тому що зв'язано з податками і так далі, uh-huh, великі суми, чи доволі великі суми, там, наприклад, от ми хочемо купити моєму татові тепловізор. І це мене, чесно кажучи, радує. Це мене дуже сильно радує, але в Чикаго присутня громада зі всієї України. Так, більшості з Західної України, але тут присутні представники, як то кажуть, всієї України. І, на жаль, по прогнозах, що ми бачимо виступ нашого президента, що ми бачимо виступ нашого головнокомандувача, все рівно мобілізація йде, вона буде тривати. І по прогнозах ми всі розсвідомо, ми не хочемо в це вірити, але ми розуміємо, що війна торкнеться кожного. Ну, принаймні, кожного другого, це точно. І я не хочу так цинічно це казати, але, на жаль, людина починає донатити тоді, коли забирають його кровинку. Сина, брата, кума, свата. Людина вертається до питання війни тоді, коли ракета прилітає там, де вона виросла, чи там, де він вчився, чи там, де в нього щось було. Людина вертається до війни тоді, коли от прийшов з роботи в Чикаго, змучений, відкрив Фейсбук, а тут, ой, блін, Василя привезли. І так, це є сумно, мене це теж болить. Типу, мене абсолютно це дуже сильно болить, тому що так само мої 3 моїх друга загинули. Але, на жаль, люди розуміють, що треба робити тільки тоді, коли їх зачіпить це особисто. Я не хочу нікого там абсолютно там, типу, ставити приклад чи ще щось. Я знаю лише одне, типу, як би не було погано, друзі, тільки Help Heroes of Ukraine від 25-го на 6 лютого ми передали допомоги на більше ніж $61 мільйон було задекларовано у вересні місяці. Тобто це тільки Help Heroes of Ukraine. Скільки ми маємо інших фондів і так далі. Просто я від себе просто хочу побажати всім, щоб ми були розсудливі.
тому що кожен з нас може щось зробити, але це є зовсім не то. Знаєте, я колись от згадав свою вчительку з історії в школі, і я колись це зі сцени сказав оцю, не знаю, це приказка, ну, я, може, перекручую, тому перепрошую, як то кажуть, притча про Ярослава Мудрого, та? Угу. Коли він зібрав всіх своїх синів перед смертю і каже, принеси віник, типу, ну, і один з його старших синів каже, типу, тато, що ти збираєшся замітати, чи що, як ти вже при смерті, ну, я так, щоб було цікавіше слухати. Ні, він взяв цей віник і каже, сини мої, от ви є як той віник. Тобто, і коли його розкрутити, я можу кожну з легкістю, кожен прутик переламати, але коли ви зв'язані, вас не переломиш. І ми знаємо ці всі міжособні війни, які почалися в Київській Русі після того. І десь таку ж саму ситуацію можна аналогічно провести зараз. Ми можемо щось один зібрати, ми можемо допомогти там. Мій тато воює, я допоможу своєму татові, а мій брат воює, я допоможу своєму брату. Просто є сотні тисяч військових, які не мають родичів в Америці, чи в Канаді, чи в Європі. І йому прийшла повістка, і він чемно пішов служити. І він ходить там в поганій касті, в тому, в чому є. А мама його, наприклад, в селі, вона не має можливості, ну, як її військоматі навіть сказали, типу, от нічого нема, підіть собі самі купіть. Ну, де вона в себе в селі це все купить, якщо там навіть інтернет, типу, не всюди є. І таких випадків є дуже багато. Наприклад, знову ж таки, не називаючи конкретних імен, конкретна ситуація. Два дні тому мені подзвонив хлопець, чоловік. Привіт, я звітом, слухаю, треба тепловізор, треба, перепрошую, бронежилет, але добрий. Я кажу, ви хто? Кажу, я тут в Чикаго роблю, працюю. Я кажу, окей, ну добре, що треба, скажіть, хай зв'яжеться, давайте, ну, типу, добре дамо. Я зв'язався з цим військовим, це хлопчина з Тернопільської області, йому всього лише 19 років. А пішов він служити лише через то, тому що в нього народилася дитина, і він не має за що її годувати. І він, навіть чесно вам скажу, що він, я не до кінця впевнений, чи він розцінює ситуацію, що він бореться за країну і так далі. Він, йому просто це потрібно. Ну, на війну люди йдуть з різною мотивацією, з абсолютно різною. Абсолютно. Да. Але я до чого це всю веду історію, що, друзі, не чекайте, поки вас заберуть. Нам треба робити спільну справу. І якщо, наприклад, ви бачите там той чи інший фонд, чи третій, десятий, не соромтеся їм донатити. На сьогоднішній момент долар 5-10, він дає результат. Про донати. Вам можна задонатити як фізично, прийшовши, напевно, на адресу фонду, на концертах так само. Ну і, звісно, онлайн є опція задонатити. Скажи, коли є найбільший сплеск донатів? Чи маєте якусь аналітику? Це немає. Коли, умовно кажучи, коли були обстріли по Києву, був якийсь сплеск того, що люди донатять? Зараз такої тенденції взагалі не спостерігається абсолютно. Тобто я не знаю, що має статися, щоб люди, тобто якогось такого, тобто все буде залежати від того, як я піарно продумаю, як це попадати людям. Ну, ми повертаємось до того, що абсолютно, абсолютно ми до того говоримо, або я, наприклад, там дзвоню до своїх друзів-блогерів, слухай, я запиши відео, що ми збираємо на FPV-дрони. На жаль, це так працює і от такого плану. Тобто, ти ще згадував про те, що, власне, до вас звертаються от сім'ї, сина забрали, брата забрали, батька забрали. Дивись, справи в Міністерстві оборони, звісно, вони не ідеальні, але все ж таки в Україні багато що було налагоджено, і зараз є поступове виробництво тих самих FPV-дронів, ніби була поставлена ціль 1 мільйон, здається, FPV-дронів на 2024 рік. Зеленський був сказав на своїй прес-конференції. Є так само підпільне виробництво і бронежилетів, і касок, і багато чого іншого. Можливо, не тих масштабах, що потрібно, але воно є. Держава ж видає базовий комплект військовому. Яка є основна мотивація того військового, знову ж таки, звертатися до фонду? Воно не є не таким якісним, як хочеться? Ви можете зробити якісніше? Чи що? Що є мотивація військового до вас телефонувати? Тут насправді є декілька. Ми це питання теж дуже сильно вивчали, тому що так само ми, як розглядаємо просто заявки, які нам пишуть в інтернеті, так само ми спілкуємося з професійними командирами, які безпосередньо на першій лінії вогню. Вибачте, ще доповню, щоб ти більше розумів контекст. Пам'ятаю момент, був десь, можливо, місяць третій повномасштабного, коли хлопці з Теребовлі Тернопільської області, які охороняють молокозавод, телефонували, що їм потрібен бронік, 6-й левел, каска, НАТО, стандарти НАТО, все має бути ідеальне. Але ми розуміємо, що Теребовля, звичайно, важлива. Вибачте, порядове прев'ю, а спецназ? Тоді в той момент були без шкарпеток і одягу. Так. Це є правда, знову ж таки.
я думаю, що це було виключно ще через те, ну, знову ж таки, вертаємося до того, що я говорив. Оскільки, наприклад, в Чикаго багато людей з Тернопільської і Львівських областей. Відповідно, коли вони починаються війна, ніхто не знає, що буде. Ми ж ніхто не знали. Навіть, зрештою, більшість військових, військовозобов'язаних людей, вони не знали, як це буде війна, тому що це було все, тільки військовість їхня була на папері. Ну, не хочу в ніякому разі нікого образити. І, відповідно, це закономірно. Тобто, давай змоделюємо ситуацію. Коли ми, наприклад, знаходимося біля того молокозаводу, і ми беремо в руки автомат і будемо захищати. Звичайно, а мене хтось з родичів чи друзів Штатах. Звісно, пацани, давайте мені купимо. Це закономірно, нормально. Тим не менше, на сьогоднішній момент, мушу сказати, ми не маємо настільки великої проблеми в амуніції, як такій. Чому? Тому що все-таки більшість наших військових службовців, вони є всі грамотні і вони всі розуміють ситуацію. Тобто, наприклад, конкретний приклад приведу своїх друзів. Тобто, друг-музикант, який служить. Тобто, я йому дзвоню, кажу, чому ти до мене не звертаєшся, давай я тобі допоможу. Він каже, слухай, в мене все є. Все нормально, в мене все є. Типу, або, наприклад, другий варіант, типу, от ми хотіли там подзвонила до мене жінка, що три сини одного батька служать, типу, і вони їм треба чоботи. Окей, без питань. Я дзвоню до першого сина. Типу, чи вам ваш батько казав, що вам треба чоботи, амуніція? Друже, я служу. Мені треба тепловізори, мені треба дрони і так далі. Я можу собі сам купити. Така ситуація. Інші речі є просто. Не знаю, чи мені можна це казати, але я все-таки скажу, все-таки спостерігаємо дуже рідко, але є таке недбальство, так зване недбальство командирів. Uh-huh. Тобто бригади, які там, наприклад, не виконують там, можливо, таку надзвичайно серйозну ситуацію, вони просто роблять. І, відповідно, хлопці ж так само знають. Тобто, сьогодні літо, окей, добре, а потім, коли ти поганих тих черевиках пішов і тобі просто перемерзли ноги, ну, це якби не дуже добре. Чекати, поки тобі видасть забезпечення, військове забезпечення, ну, якби теж не варіант, а зрештою, а чого б не попробувати звернутися до фондів, тобто, і це є нормально. Ну, тобто, це є, ну, абсолютно, тобто, як ці питання, про це можна говорити вічність. Є, знову ж таки, є, наприклад, от, чим ми вийшли, дуже багато військових, професійних, наголошую, військових, наприклад, звертаються, от нам треба така розгрузка з таким мультикамом, щоб це було такий бренд і так далі. Це дорого. Це реально дорого. Ну, якщо тобі треба, окей, треба. Типу, давайте думати. Ми це питання дуже вирішили, бо, знову ж таки, наголошую, ми знаходимося в Штатах, і завдяки певним комунікаціям, дружбі з американськими партнерами, ми вийшли на те, що ми можемо ті професійні речі брати з американської армії набагато, ну, такі ж самі по якості, але дешевше. І, відповідно, в нас неодноразово були випадки, коли хлопці, яким ми вже допомагали, кажуть, ми вам зараз кинемо гроші і купіть нам це. Я кажу, слухай, давай ми тобі за ці гроші купимо 10 таких штук, але ти роздасиш всім. Окей, супер. І тому така от ситуація зрозуміла. Скажу, що зараз є пріоритетом саме у вашому фонді Help Heroes? Пріоритетом є FPV-дрони. Всі ви чули про це. Це є FPV-дрони, це є дрон, який не несе бомбочку, самі знаєте куди, який взривається і так далі. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, тому що замість того, щоб хлопець йшов це робив вручну, ризикуючи своїм життям, ми можемо за тих 400-500 доларів купити один дрон, який летить і нищить. Це є FPV-дрони. Якщо, наприклад, перші питання хлопці терплять, мовчать, хтось забезпечує, ми забезпечуємо, всі забезпечуємо, є багато фондів. Тобто ми зараз, я наголошую всім, типу, кому не байдужа доля наших військових, кому цікава діяльність нашого фонду, заходять до нас на сторінки, ми зараз оголосили великий збір на FPV-дрони, тому що ми знаходили своє виробництво, сертифіковане Збройними силами України, що теж є важливо, тому що, власне, надання якісної допомоги, це є важливо. Ми пам'ятаємо, на старті ми біжли в Костко чи ще кудись купляли речі, які на фронті не знадоблились. Ну, всі ми вчимося, тим не менше, ми мусимо купляти сертифіковані речі, речі, які дійсно потрібні. І бажано їх купляти, якщо ми об'єднуємося, то їх купляти багато. Сучасна війна – це війна технологій, сказав був Залужний у виданню The Economist. І я думаю, ми всі так само прийшли до цього розуміння. Сьогодні з нами в студії був Елвіс або Володимир Оленський. Дякуємо тобі за роботу. Дякуємо команді Help Heroes за те, що ви робите. І заключне слово. Друзі, хочу ще раз подякувати, щоб наша підсумовуюча, щоб наша розмова не була така сумбурна. Так, донати впали. Не здаємося, тому що не здається наша армія. Не здаємося, тому що ми мусимо це робити. Я закликаю всіх і кожного, перевіряйте інформацію, знайте, кому ви донатите, але, будь ласка, донатьте. Це є важливо, тому що тут ми можемо зробити більше, ніж люди в Україні. І наголошую на цьому, що питання настільки для мене особисто, вибачте, будь ласка, зрозумійте правильно, не стоїть за саму територію України і так далі. Мені розходиться, і, думаю, всі з мною погодяться в людському житті.
Тому що саме так, купляючи ці речі завдяки вашим донатам, ми можемо спасати життя. Дякую всім і кожному. Слава Україні! Героям слава або в ЗСУ, або для ЗСУ. Elvis, Help Heroes, дякуємо, друзі. Повернемось до вас відразу після рекламної паузи. Радіо UA Chicago.